Вітаю, друзі! Розповім вам, як ми беремо російський антиукраїнський історичний міф, віримо в нього і намагаємося з ним боротися, і під загальне хі-хі московитів щось намагаємося ще й там якось протистояти цьому міфу, який є насправді брехнею вже апріорі. І зараз я вам розповім цей цікавий, колосальний приклад про перенесення столиці, про взяття Києва Андрієм Боголюбським і все-все-все-все. Так, щоб ми з вами зрозуміли, наскільки фатально ми віримо в російську пропаганду насправді. З вами український історик Олександр Алфьоров. І дякую перед тим всім, хто коментує. Друзі, мені цікаво ваші думки. Перед тим чути, читати. Дякую всім, хто ставить вподобайки, поширюють мої відео. І хто підтримує канал Олександр Алфьоров, історичний канал, не тільки підпискою, підписуйтесь, друзі, але й донатами на картки, Patreon, кофі, все в описі відео. Отже, друзі, нагадаю, що є такий цікавий момент нашої історії. 1169 рік, Андрій Боголюбський руйнує вщент Київ, і столиця переноситься до Володимира на Клязьмі, до Суздаля, до тих земель, де, власне, потім столиця з Володимира на Клязьмі переноситься до Москви, потім до Санкт-Петербурга. І це все пов'язано з 1169 роком, коли триклятий Андрій Боголюбський зруйнував Київ. Друзі, а оце російський міф, московицький міф, точніше навіть, який виникає в 18 сторіччі. Так, не без підігріву ще в 16-17 столітті московицькими інтелектуалами, але що ж, друзі, відбулося? Відбулося те, що ми, говорячи про руйнацію Києва Андрієм Боголюбським, починаємо вірити в те, що столиця була зруйнована, що відбулося переніс столиці і перетікання державності. Бо саме московити формують це саме так. Андрій Боголюбський взяв Київ, зруйнував, столиця перенесена, і все. Потім монголи, і все, пішло-поїхало. І ми в цей міф повірили, ще в 19 столітті. І тоді наші історики говорять, так, це була найжорсткіша розправа над Києвом. Справді, що ж відбувається? Андрій Боголюбський – це перший великорос, перший московит. Ну, а деякі сьогоднішні ля-ля-ля починають ще говорити, що це перша російсько-українська війна. Ну, про Україну ми зрозуміли, що тоді цей термін вже, очевидно, був. Якщо він згаданий під 1187 роком, то це не перше. Але те, що це російська війна. Ей, стоп, друзі. Росія – це грецька назва Русі. Те, що її Петро І стирив в 1721 році, ніяк не значить, що тоді була російська війна якась проти України. Ні. Друзі, а в чому цей міф, в чому його основний секрет? А от дивіться. Зараз я на пальцях просто поясню, що фактаж оцього міфу російського вже 1700-х років, коли вже Російська імперія була, він залишається таким самим, як нам його сказали. Ми ж його перетравлюємо і що? Робимо таке дзеркало. Ага, значить, якщо Андрій Боголюбський зруйнував Київ і приніс державність, значить ми називаємо його не людиною з державницькою історією, а просто відзеркалюємо це в негативному світлі. Тобто, значить, він є кат, він є вбивця, він є негідник. І тут відразу починається теорія, що тому, що він був половцем на половину, на третину, на 1/8, 29 і тому подібне, теж таки, знаєте, наворочування йде. Ну, в принципі, те саме, коли я з кимось говорю про історію, потім людина мені, опонент, каже, ну ти Алфьоров, тому і все, тому що ти от російське прізвище. Ну, це, знаєте, кожен міряє по собі. Єдине, що слід, до речі, ви знаєте, що дійсно, якщо говорити про антропологію Юрія Боголюбського, а я, до речі, про це скажу пізніше трошки, бо тут є ж теж цікавий факт. Так от, друзі, що ж сталося? Українці в 19 столітті, коли почали відповідати на російські міфи, просто поставили дзеркало. Ага, Андрій Боголюбський у них добре, значить у нас він буде поганий. А що ж насправді відбувається? Андрій Боголюбський Київ не брав у 1169 році. Насправді, там була величезна армія різних князів, які обороняли, які і брали облогу Київ у 1169 році. Андрія Боголюбського серед цих людей не було. Був його син Мстислав, який представляв батька, але уявіть собі, якщо б хтось сказав, що Андрій Боголюбський таким кроком намагається демонстративно взяти Київ і перенести столицю, то в той час, коли князь, це радше не держава, князь – це вождь. І що, якщо цього вождя нема на цій важливій битві,
І що хтось мені скаже, що це Андрій Боголюбський через свого сина керував. Та, друзі, це дурниці. Саме тоді князь мав особисто брати участь в взятті міста, якщо він хотів щось перенести чи занести кудись. Розумієте? Тому Андрій Боголюбський, надіславши сина свого, Мстислава, насправді демонструє вже тим, що він є одним з співучасників, але не більше. А хто ж був головний співучасник цього походу? Справа в тому, що в 1169 році Києвом правив князь Мстислав Ізяславич. Рік перед тим Мстислав Ізяславич ходив на виправу проти степовиків майже з тим самим набором князів, які воювали проти нього в 1169 році. А похід на Київ насправді нагородили його прямі конкуренти Мстислава Ізяславича Ростиславича. Це його двоюрідні брати, які не хотіли, щоб Мстислав був в Києві князем. І що ви думаєте? Мстислав тоді дійсно мав під собою Київ, мав величезне володіння, ще й сина Романа в Новгород відправив. Тобто всі хотіли якогось, знаєте, перерозподілу цього ринку, створити іншу умову. І особливо Ростиславичі. В принципі, Ростиславичі цього домоглися, тому що насправді Рюрік Ростиславич потім керував Києвом і дійсно був одним з учасників справді серйозного погрому Києва у 1204 році. Отже, сам Андрій Боголюбський дійсно мав певні такі погані думки про київського князя Мстислава, тому що Андрій Боголюбський приходився йому двоюрідним дідом. І зрозуміло, що не хотів, щоб на київському столі був той, кого визнають старшим, якщо, наприклад, це насправді це молодше. Але справа в тому, що тому Андрій Боголюбський надіслав свого сина, начебто в підтримочку, оце величезна возня, яка була. Що ж відбувається далі? У 1169 році ці всі війська підходять, Мстислав Ізяславич Київський, він сидить в Києві, бачить, що величезне військо, він вирішив відступити з Києва, щоб зберегти свою дружину, військо, і потім знову розпочати відвоювання. Так він зробив. Він вийшов з Києва, і Київ було взято. Але це взяття було не взяттям, як нам думається, це знаєте, такі там, облога, якісь дробини ставлять, б'ють стіни, ні. Просто-напросто Мстислав виїхав з одного кінця Києва через одну браму, а інші зайшли через іншу браму. І тут відбувається те, що ми називаємо погромом у 1169 році. Справді, в Києві починається величезний погром, який тривав 2 дні. Що саме відбулося? Вся ця коаліція князів відпускає всіх своїх вояків на 2 дні грабувати кого? Багатих горожан та монастирські церковні володіння. І це справді дуже сильно вдарило по киянах, які вперше побачили, що військо грабує тих, хто відкрив браму, хто не захищався. І Андрія Боголюбського там не було, нагадую. Там був його син Мстислав і низка інших князів. Одночасно з тим, справді йде грабунки церков, але ту Вижгородську ікону Божої Матері, про яку говорить, що Андрій вивіз, то він її вивіз не з того пограбунка 1169 року, а вивіз він її в 1155 році. Я про це теж розкажу трошечки далі. Що відбувається далі? Насправді Київ і тоді вже був обложений, бо ці Ростиславичі, які хотіли проти Мстислава Київського піти, залучили північні полки, в тому числі суздальців, вони були ніким іншим, як князями в Вишгороді, в Овруччі, тобто вони вже були навколо Києва. В Прясові сидів інший брат Андрія Боголюбського, Юрій, Гліб Юріч, син Юрія Довгорукого, який ніколи не засновував Москву, мав лише 2 річці Москва. І коли в 1169 році відбувся пограбунок Києва, це справді дуже сильно збісило киян, які навіть в київському літописі зазначили, що це було неймовірне просто за своїм фактом пограбування, бо це було дуже нагло. А, наприклад, інші літописці, які засвідчують ці події, нам жодного чину не говорять про те, що там якась була катастрофічна ситуація, що Київ занепадає, що переносять столицю. Насправді це теж така певна є дискусія з цього приводу, але так чи інакше, що стається? 1169 рік, Мстислав Ізяславович виходить, коаліція військ заходить в Київ, Андрія Боголюбського там немає і він не є керівником цієї коаліції. Мало того, він представлений там військами своїм сином, тобто він вже там, по суті, не присутній ідеологічно.
Київським князем стає Гліб Юрійович, який був перед цим переяславським князем. Так, сидів у нас Мономахович, син Юрія Довгорука, бо Юрій Довгорукий – це син Володимира Мономаха. Гліб Переяславський, наш, з наших теренів, не завоював він тут Переяславщину, перемістився в Київ і став правити. Що далі відбувається? Далі Андрій Боголюбський хотів навести шороху на півночі насправді. І йшла мова про те, що він хотів напасти на Новгород. Але в Новгороді йому, його коаліцію князів розбив хто? Роман Мстиславич, син оцього київського князя. До речі, батька Данила Романовича, першого короля нашого. Що далі? У 1174 році Андрія Боголюбського вбивають по-звірячому. І, до речі, захистив Андрія Боголюбського, тоді на місці вбивства захищає ніхто інший, як киянин один, там описаний цей сюжет. А в 1751 році Андрія Боголюбського канонізують, і ця історія з 1751 року починається навертання, на яку ми відреагували абсолютно неправильно історики. Треба казати, ну Андрій Боголюбський, ну не брав Київ, послухайте, це ваші вигадки. А ми на неї навпаки повелися і почали говорити, що Андрій Боголюбський тоді поганий. І оця от накрутка, ми повелися з вами як діти на просто російський міф і почали в нього вірити, і почали воювати з цим міфом. Що ж відбувається насправді, друзі? Андрій Боголюбський, син Юрія Довгорукого, онук Володимира Мономаха, коли Юрій Довгорукий, його батько, став київським князем, то він до Вижгорода, де завжди київські, ну, така переважна традиція, до Вижгорода саджало київських князів своїх дітей, поближче начебто, так, і багате князівство, то Юрій Довгорукий посадив, ставши київським князем великим, посадив Юрія Боголюбського, Андрія Боголюбського на Вижгородський стіл. І що ви думаєте? В 1155 році, коли це сталося, Андрій Боголюбський, посидівши тут, просто зрозумів, що він не хоче бути в руській землі. І він погнав на Суздальщину свою. Де, власне, він і на Володимирщину, на Суздальщину, де він, власне, вже і почав собі окремішнє життя. І там, саме на тих теренах, які, по суті, не були спадкоємцями Києва, це було паралельне просто існування іншої традиції, периферійної київської традиції, Андрій Боголюбський і намагався розвинути свою якусь справу. Бо він відмовився, по суті, від отчини. І от через те нам і треба розуміти, що Андрій Боголюбський ніколи не прагнув і не хотів переносити жодного столу. І всі ці вигадки московитів про перенесення столиці – це вигадки. Бо, знаєте, коли московит з, умовно кажучи, Східної Москви переїжджає в Південну Москву, так, райони, то він же ж може приїхати, але адресу він же з собою не забере. І оце все є теж нанизування міфу. Андрій Боголюбський вже на своїй Володимира Суздальщині щось собі цілком окремо крутив. І це цілком окремо крутив засвідчується тим, що він навіть захотів там собі митрополита, такий Федір Білий Клобучок був у нього такий незаконно висвячений, якого він хотів від'єднати від київської традиції православної. Тобто князь, який був, в принципі, нелюбим своїми місцевими елітами, користувався якимись баблосіками і тому подібне, одночасно крутив, розумів, що він не може підскочити до рівня київського князя, він просто поїхав на свої околиці і там робив свої справи. І інколи долучався до якихось, знаєте, таких от достатньо ударів в спину, ну, своїй колишній батьківщині. Одночасно з тим, Андрій Боголюбський, якого по-звірячому реально вбили, ну, він не домігся нічого. Бо насправді всі потім московські князі, це не його діти, це вже Всеволода, Велике Гніздо, спадкоємці. Окрім того, то треба сказати, що Суздаль ніколи не, чи Володимир, чи Суздаль ніколи не тягнув на себе право київського столу. Бо це була паралельна історія. І навіть скажу більше, що від цієї всієї історії Володимира на Клязьмі, Суздалі, не походить історія Московії, московських. Тобто це все наговорені, програмовані речі, які насправді не стосуються. З приводу, я пообіцяв з приводу зовнішності сказати. Коли робили першу зовнішність реконструкцію за черепом Андрія Боголюбського, то що було? Це робив Герасимов, нам це, і він, знаючи, що він є від доньки Половецького хана, і
Герасимов, а це реконструкція 30-ті роки 20-го століття, то він зрозуміло, що орієнтувався на цю монголоїдність. Проте подальшому дослідження поховання Андрія його кістяка засвідчило, що Герасимов був, в нього було навіяння, що Андрій Боголюбський має мати половину монголоїдної рис обличчя. Але насправді це, виявляється, було не зовсім так, тому що монголоїдність половців вже ставляться під сумнів за антропологію. Тож, друзі, не все так просто. І оцей міф з Андрієм Боголюбським, на нього просто не треба звертати увагу. І навіть тим паче виводити від дати 1169 року якусь першу російсько-українську війну, чи появу московитів на політичній історичній арені. Ні, це звичайна дата, яку обрали спеціально в 18 сторіччі, вже точно обрали як дату виходу з Києва статусу столичності і притікання державності. Але нам на цю дату наплювати, тому що дійсно вона болюча, не тому що пограбували Київ. Але археологічно 1169 рік нам не дає цього зрізу абсолютного пограбунку Києва, наприклад, який ми бачимо в 1240 році, коли монголи грабували Київ. Ну або принаймні 1204 року, коли в чергові київські князі ці Ростиславичі та інші боролися між собою вже без суздальських, без володимирських князів. Тобто, насправді, ми дуже сильно впіймали себе за рахунок цього російського міфу, почали від нього відштовхуватися і промовляти, що це не погано, що це було. І от це ключове, що це було, нас всіх заводить в пастку. Друзі, треба бути пильними, бо історія, вона зовсім інакша. Нам треба не думати про російські міфи, бо вони всі брехливі всередині. І їхня конструкція вимагає, вони провокують нас. А ми, коли йдемо на цю провокацію, бачите, два століття ми починаємо говорити про цю нещасну дату, про цих князів, про яких ми мало чого знаємо, ми чомусь не вчимо про князів 1170-х, 1150-х, а от 1169 рік ми все намагаємося дізнатися. Друзі, дякую всім, хто дивився. Друзі, я прошу вас так само ставити вподобайки, коментувати, розпосюджувати відео. Дякую щиро всім, хто допомагає фінансово. І чергово кажу, друзі, підписуйтесь на цей канал. І зауважу, що російські міфи, вони створені для того, щоб ми, знаєте, в'язувалися в цю полеміку і виставляли себе на найкращого світу. Російські міфи, вони створені саме для росіян, для внутрішнього використання. Тому будьмо обережні і просто розуміємо, що вся ця історія про Юрія Довгоруко, як засновника Москви, це бред. Тому що був там у нього двір, і що з того, на річці Москва, таких дворів у Юрія було багато. Андрій Боголюбський відправив сина свого в коаліції інших князів, в тому числі нащадків Мономаховичів, проти київського князя. Навіщо ми на це ведемося? Оце загадка. Тому спокійно дивимося на історію, відкидаємо все це російське московське хамство і продовжуємо любити нашу державу та набажати перемогу України. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алферов. Офіційно від Білого Дому Сполучені Штати Америки передислоковують авіаносну ударну групу ВМС на Близький Схід. Міністр оборони США Ллойд Остін дав вказівку про переміщення авіаносної ударної групи ВМС США Джеральд Форд до Східного Середземномор'я. Також Остін доручив здійснити кілька кроків для підтримки війська в готовності до подальшого посилення сил стримування в усьому світі, якщо це буде потрібно. А президент США Джозеф Байден повідомив, що американський уряд швидко надасть армії оборони Ізраїлю додаткове обладнання і ресурси. Перша допомога надійде вже найближчими днями. Звучать вони в тому, що наші збройні сили системно просуваються в бік напрямку Токмака, напрямку Мелітополя. Ми всі розуміємо складність цієї ситуації, цю багатошеловану оборону в районі Токмака. Тому кожен, напевно, що якщо б там була сводка про те, що зведення про те, що було б 10 метрів, напевно, це було б також позитивна новина, тому що в тих умовах сьогоднішніх кожні 100 метрів вони фактично наближають звільнення території, і фактично вони вирішують велику кількість стратегічних завдань. Сьогодні наші збройні сили воюють за звільнення Новопрокопівки. Це, напевно, такий от найбільший населений пункт після Роботиного. Звісно, що він також є дуже важливим для росіян, тому що вже далі, напевно, просто є пряма дорога на Токмак, це 17 кілометрів. Тому, звісно, сьогодні росіяни кидають всі резерви туди. І з точки зору там підрозділів, там недосформованих будь-яких з інших ділянок фронту,
кидають техніку, тому ми розуміємо, наскільки в цілому достатньо важка ситуація, щоб там швидко просуватися в цьому напрямку. Вчора, до речі, Запоріжжя відзначали День міста, наскільки я знаю, так? Ну, дивіться, там День міста з 1 по 14 жовтня, ага, немає фіксованої дати, але так от історично прийняли, що там першу суботу жовтня, ага, День міста. Проте, знову ж таки, жодних там святкових заходів чи масових зібрань не було, тому що з точки зору безпеки, ну і напевно, що сьогодні не до святкувань в умовах того, що 70% області окуповано, сьогодні є більш важливі речі, на яких потрібно консолідувати суспільство. Пане Аскаде, що відбувається на окупованих територіях Запорізької області? Які звіти, новини? Я думаю, що на сьогоднішній день одна з ключових точок – це Енергодар, тому що, знову ж таки, росіяни починають цю історію з ядерним шантажем, незважаючи на те, що представники МАГАТЕ знаходяться на території атомної станції, починаються ці маніпуляції з енергоблоками. Напевно, що найбільш така новина, яка потребує, скажімо, такого застереження, це те, що четвертий енергоблок вони переводять стану холодного зупину в гарячий зупин, знову ж таки, ігноруючи всі вимоги МАГАТЕ, ігноруючи вимоги та рекомендації Енергоатому, а вони базуються, ну, насправді, на наукових показниках, що цього робити не можна. І от всі ці речі, вони дуже суттєво, ну, підіймають рівень небезпеки навколо атомної станції. І я впевнений, що це робиться свідомо, аби потренуватися, а як вони це будуть робити, коли Збройні Сили там будуть просуватися або в бік той же Васильівки, або там в бік того ж Токмака. Тому сьогодні це, напевно, одна з ключових точок. І друга – це ситуація в великих містах. Токмак, Мелітополь, Бердянськ, фактично посилення тиску на місцеве населення. Знову ж таки, намагання контролювати пересування людей, намагання якимось чином там встановлювати камери відеофіксації в Мелітополі, в Бердянську. Ну, тобто вони бачать, що незважаючи на там більше ніж півтора року окупації, рух супротиву все ще продовжує існувати на тимчасово окупованих територіях, і вони намагаються робити якісь там дії, які, на їх думку, можливо, якимось чином там покращать ситуацію. Проте, знову ж таки, кількість людей, які симпатизують Україні, готові до активних дій, настільки велика, що жодними там відеокамерами чи іншими речами ці речі не стримати. Ну і практика показує, що в них це не виходить.